маємо можливість все-таки в цьому році провести експертизу, комплексну експертизу генерального плану міста Сміла. З самого початку року ми збиралися цю програму коригувати на цей рік, але нам, на жаль, якось так однією сумою все дали на землеустрій, і, скажімо так, зробити відповідну перекидку ми просто не встигли, бо не збиралася сесія. Ну, якби депутати працювали належним чином, це б зробили набагато раніше. А так склалися обставини, що ми от буквально тільки зараз повертаємося до цих змін. Більш того, ну, що стосується вартості, з самого початку ми передбачали орієнтовно 100 тисяч на експертизу. Це ну, трошки з запасом, оскільки промоніторивши ці підприємства і проєктні інститути, які можуть виконати таку роботу, вони озвучували там орієнтовно десь 60, 70 тисяч, 80 тисяч за комплексну експертизу. А от нещодавно ми вийшли на проєктний інститут, інститут просторового розвитку, і Укрекспертиза в будівництві, теж приватний інститут, ну, які, по суті, погоджуються робити це за 45 тисяч. Вони приїздили на зустріч ну, безпосередньо зі мною, як з керівником управління архітектури, з Юрієм Варовичем, студентом спілкувались. Ну, пропонували якби, свої послуги взагалі в проєктуванні і в просторовому розвитку. І от беруться, от є шаблон договору чи проєкт договору. Беруться, наче як дають гарантію, що до кінця року за 45 тисяч можуть цю роботу зробити. Це у нас залишилося ще три міністерства: Мінкультури, Мінздоров'я і Мінекології, які повинні узгодити. Але вже вся робота зроблена, і вже навіть виправлені там зауваження мінкультів, міністерств певних, тільки чекаємо від них наказів і комплексної експертизи. Іначе як тоді, якщо більше не буде побажань вносити туди зміни, то наче як можна буде затверджувати.